Всім привіт! Сьогодні я спробую начаклувати книжку, про яку я розповім. Акціо, книжка! Владик, що ти тут робиш? Утік. Тепер ще раз спробуємо. Акціо, книжка! Що, льодяники? Ну, я їх з'їм потім. Летіть, акціо! І спробуємо ще раз. Акціо, книжка! О, вже прилетіла. Сідай на кріселку. Або давайся мені. Так. Чарівну паличку поки що можемо заховати. Як ви всі могли здогадатися, це книжка «Гаррі Поттер і філософський камінь». Це дуже цікава книжка. Тут дуже гарна обкладинка. Малюнків усередині, на жаль, немає, але шрифт досить великий і легко читається. Тут розповідається про хлопчика Гаррі. Він сирота, його батьки померли через те, що злий чаклун Волдеморт наслав на них закляття. Гаррі виріс у своїх тітки і дядька. Вони не дуже гарно до нього ставилися, а любили лише свого сина Дадлі. Всю роботу по будинку робив наш Гаррі, а ось Дадлі просто сидів, грався, дивився телевізор і все таке. Лінивий був той хлопчик. Але Гаррі не очікував, що він справжній чарівник. Одного разу до нього прийшов лист, але дядько забрав його і викинув. Наступного ранку прийшло ще багато таких листів, і вони сипалися з усього, з даху, з вікон залітали, з каміну, і прийшлося виїхати з будинку. Але тоді чари не закінчилися. До них постукали в двері. Бам-бам! Відкрили, і там був здоровенний велетень. «Ти чарівник, Гаррі, ти чарівник», – сказав той велетень. То був Гегрід. Велетень – садівник у школі чарівників. З цього і починається вся головна історія. Гегрід забрав Гаррі з собою. Вони пішли на чарівний базар. Там продавалося усе – і мітли, і чарівні палички, і сови, і все, що потрібно чарівникові. Гаррі вибрав собі чарівну паличку, вона була непроста. Це була паличка-сестра палички Волдеморта, злого чаклуна, про якого я згадував на початку. Вони пішли на вокзал і сіли у потяг. В тому потязі Гаррі зустрів своїх майбутніх друзів – Герміону і Рона. Вони подружилися і приїхали у школу. Там було все не так, як у наших звичайних школах. Там рухалися сходи, картини були живі, а також привиди літали по коридорах. Їжа сама з'являлася у великій залі, а для того, щоб увійти у гуртожиток, треба було сказати пароль картині. До того ж, там нашого Гаррі відправили у гуртожиток Гриффіндор. Там вчилися всі його друзі, але пригода дістала нашого Гаррі. Вони почали підозрювати, що хтось хоче вкрасти філософський камінь. Він міг перетворити будь-що на золото і міг зробити еліксир вічного життя. Директор школи зробив усе, щоб сховати цю каменюку. Він і поклав трьохголового пса, і поклав багато всяких випробувань. Але найскладніше, що навіть Волдеморт не міг пройти, це було дзеркало. Треба було подивитися в дзеркало і побажати знайти камінь, а не побажати його. А ось Волдеморт побажав його.
Тому і наші друзі присипили песика, пройшли крізь вогонь, і пограли в велетенські шахи, знайшли підходящий літаючий ключ і так вони добралися до головної зали з дзеркалом. Але там був самий Гаррі, бо інші друзі залишилися позаду, бо міг пройти тільки одна людина. І він побачив Волдеморта на іншій стороні голови Квірела. Виявляється, що професор Квірел був приспішником Волдеморта. Волдеморт хотів знищити Гаррі, але під захистом найсильнішої магії у світі – любові його мами. А у кінці Волдеморт був переможений, Гриффіндор отримав відзнаку школи, тобто кубок школи. І ця книжка вчить хоробрості, дружби, важливості розуму і те, що найсильніша магія у світі – це любов. Абра підписка, абра лайк, абра дзвіночок, а ще можна дати коментар. Ну, це за бажанням. А з вами, як завжди, був Ростик і до побачення.